Лікарі швидкої просять дати їм можливість і справді рятувати життя, адже чимало людей телефонують на номер 103 навіть у тих випадках, коли можуть дати собі раду самостійно. У той час, як хтось дійсно потребує невідкладної допомоги. Адже у службі швидкої медичної допомоги критично не вистачає водіїв, кадрів та оснащених карет. Лікар швидкої допомоги Уляна Пирожик запевняє, у цю пору року викликів таки побільшало. Та хворі не завжди їх викликають з гострої необхідності, адже чимало людей зловживають викликами медиків у той час, як хтось і справді потребує порятунку. Ну, в залежності від пори року викликів, в принципі, не менше є, більше є. Більше, напевно, 70%, що люди могли би дати раду самі вдома. Звернутися чи до сімейного лікаря, як не знають, що робити. Багато у нас вуличних викликів викликають, переважно більше 90% з цих викликів – це є люди в стані алкогольного сп'яніння. Лише великий маленький мізер людей, які дійсно на вулиці потребують медичну допомогу. Щодоби до центральної диспетчерської надходить понад 500 викликів по Львову і близько 1000 по області. Та лише невеликий відсоток з них і справді є екстреними. На термінові виклики швидка повинна прибути впродовж 10 хвилин. Невідкладним є стан, коли життя людини перебуває під загрозою смерті. Та громадяни часто викликають швидку у випадку загострення хронічних хворіб, таких як гіпертонія, підвищення артеріального тиску або ж із захворюваннями ГРВІ, з якими мали б звертатися до дільничого лікаря. Екстрені виклики – це виклики до людей, стан яких є невідкладним, тобто таким, що стан загрожує життю та здоров'ю. Допомога повинна бути надана негайно, бригада повинна прибути на цей виклик протягом 10 хвилин. Коли є загострення гіпертонічної хвороби, коли ви бачите, що є тиск ненормований якийсь, можливо, підвищений, можливо, трошки знижений, треба звертатися до сімейного лікаря для призначення лікування і динамічного спостереження за призначеним лікуванням. Закупівля та оснащення однієї карети швидкої допомоги вартує 2 мільйони гривень. Нещодавно автопарк Центру екстреної медичної допомоги поповнився ще 2 каретами. Однак цього все одно не досить, аби встигнути на всі виклики. Та генеральний директор Львівського обласного центру екстреної медичної допомоги Володимир Похмурський запевняє, цих ресурсів вистачало б, якщо б лікарі швидкої виконували свої обов'язки екстреного надання медичної допомоги, а не виконували роботу сімейного лікаря. Це приблизно 130 бригад щоденно виїжджає. Причин такої невеликої кількості бригад є кілька, зокрема, це кадрове питання. Якщо брати місто Львів, у нас гостро бракує водіїв, і кількість максимальна водіїв, які можуть забезпечити бригади, це 33-34 бригади. І якщо б ми виконували тільки свою функцію екстреної медичної допомоги і не виконували невластиву нам функцію, в принципі, такої кількості бригад могло б забезпечити для безперебійної роботи наших служб. Лікарі намагаються встигнути врятувати життя. Однак це не завжди вдається. Вручаючи пігулку хворому на грип, медики швидкої гають дорогоцінний час, який комусь може коштувати життя. Оксана Павлишин, Григорій Сюськін. Правда тут.